Туристичний сезон у Карпатах уже стартує, але в гори ходити небезпечно від укусу змії. Якщо станеться, лікарі не врятують. В області немає сироватки проти отрути. Закарпаття має отримати 44 дози, але коли це буде, поки невідомо. Тож медики закликають людей бути надзвичайно уважними, особливо на природі і біля водойм. На Закарпатті змії є, сироватки проти їхньої отрути немає. Жодної дози. Позаторік держава для Закарпаття купила лише одну ампулу сироватки. Торік 8. Їх усі використали. У нас нема. У нас нема. А коли було останній раз? У нас тут немає, я і не пам'ятаю, чи була. Сироватка діє миттєво. Якщо її немає, медики рятують потерпілих у реанімації як можуть. Таке лікування може розтягнутися і на місяць. Через відсутність протиотрути закарпатські медики вигадали свою технологію. Мобілізація укусу, обробка антисептиком і антигістамінні препарати. І оце ми маємо право, що можемо зробити на даний момент, що є. Щороку отруйні гадюки кусають 20 закарпатців. За цю весну постраждало вже 4 людини. У МОЗі обіцяють протягом року протиотруту закупити. На специфічні сироватки виділено 40 мільйонів гривень. Останні 4 роки їх взагалі не купували, тому що виробники не були перереєстровані. Однак, коли саме вакцини надійдуть у регіони, невідомо. Цього двометрового вужа спіймали днями ужгородці у себе у дворі. Дуже злякалися. Навіть поліцію викликали. Кажуть, нині справжнє нашестя плазунів у місті. Ми не знали, що як себе поводити в даній ситуації. Єдине, що нам приходило в голову, це проганяти якимось чином цю тварину з нашого двору. На Закарпатті є 5 видів змій. 4 з них неотруйні. Це вужі, водяний та звичайний, мідянка та полос. Найнебезпечніша й отруйна – гадюка. Отруйна гадюка. Два точечні укуси були дуже сильно. Кінжальна біль неспецифічного характеру. Зразу починається оніміння кінцівки. Якщо в першу годину постраждалому не надати лікарської допомоги, він може померти, кажуть медики. І радять, дорогою до лікарні вище рани треба накласти тугу пов'язку. На рану – щось холодне. Відрізнити гадюку від неотруйних змій просто, кажуть науковці. Вона товста, веретеноподібне товсте тіло. Дуже характерно відрізняється голова. Не треба боятися, і можна. Бачите, вона різко так трикутником відіграється від тулуба. У неотруйних змій, у полозів, у вужі вона гладенько переходить від шиї. Першими гадюки не нападають, переконує еколог. Вкусити можуть, тільки обороняючись. Врятують від отруйного укусу змії гумові чоботи та штани, заправлені в них. А ще йдіть до лісу з палицею, щоб порухати нею перед собою траву. Якщо там є плазун, дайте йому спокійно відповсти. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти», ICTV.